Розказуй, що тут на полі робилось. Цілі, тут дві дісковки було, два сліда, два-три сліда глибоких. І більше обробітку не було, посіяли соняшник, був клас 80 літрів, 35 РКД, 6, 24, 12 формула. Посів соняшника 6 травня. Так, фон. Тут, коротше, посів у таку цільник. Тобто, умови. Тут оприскувач не обробили оприскувачем, така ділянка. Так, цікаво буде приїхати сюди, коли тут вже соняшник буде в більших фазах розвитку. Ну, тут цільник повний. Такий обробіток. Зараз з дрона знімемо, покажемо.